Клондайк відкрили на приватному багатопрофільному підприємстві «Вимал» у майже збудованому корпусі крохмального заводу на солом'яних тюках серед зливків золота і фотогалереї перших золото, а фактично картоплешукачів, провели виїзне засідання Української асоціації виробників картоплі. Своєрідний дрес-код – капелюхи, які видавали всім учасникам зібрання. Організатори всіми можливими засобами доводили – картоплярство – це золота жила, і гріх цим не користатися. Картоплярство не просто Клондайк. Ми сподіваємося, що переробка картоплі стане пунктом номер два, напевно, а можливо згодом і номер один для агросектору України. Ви знаєте, що в нас є обмеження на експорт картоплі в Європу через низку хвороб. Це своєрідні заборони, які змусять залишитися картоплю в Україні. І створення подібного заводу, першого переробного, це великий крок. Місце для проведення форуму обрали не випадково. На Вималі реалізується проект будівництва найбільшого підприємства з переробки картоплі в Україні. Саме тут народилася ідея поглибленої переробки картоплі, яку презентували прямо в цій аудиторії. Сьогодні аграрії говорять про те, що не використовують свою сировину навіть на 40%. Картопля – це другий хліб, і, на жаль, чого ми всі тут зібрались, на Україні дуже низький відсоток переробки картоплі. На жаль, сьогодні ті всі контракти, які підприємства мають, вони або не виконують, не закривають того об'єму, який ми вирощуємо. І тому такий новий завод, який буде мати велику потужність, він дасть змогу картоплярям значну долю того, що вони наростили, здати її на переробку. На форум картоплярів приїхали не лише керівники агропідприємств України, а й датські, польські, німецькі виробники картоплі, обладнання і технологій. Зокрема, радник з питань сільського господарства посольства Королівства Нідерландів в Україні Кароліна Спаанс. Завітав на форум і голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Картоплярство весь час і було Клондайком для Чернігівщини, тому що північна частина Чернігівщини, Полісся, це завжди в нас було потужне картоплярство і льонарство. На превеликий жаль, в 90-ті роки ми льонарство втратили, і картоплярство дуже знизило обсяги виробництва картоплі, господарства дуже серйозно знизили. І фактично на сьогоднішній день виробництво картоплі – це уділ фермерів і невеликих господарств. От. То ми сподіваємося, якраз і будівництво цього заводу, де ми з вами були ще на закладанні капсули, дозволить, скажімо так, вдихнути нове життя взагалі в картоплярство на Чернігівщині. До останнього тримав інтригу засновник групи компанії «Вимал» Віктор Лазар. Він презентував новий проект для виробників картоплі. Сьогодні я хотів би зберегти таку інтригу. Сьогодні ми, наше підприємство, буде презентувати такий всеукраїнський мегапроект вирощування і переробки картоплі на крохмалопродукти. От. І я думаю, що з сьогоднішнього дня розпочнеться нова ера вирощування картоплі. Не тільки на Чернігівщині, а всій Україні. Докладніше про ідею і форум картоплярства розкажемо у програмі «Економіка у фактах».